Законопроект має дуже вузьку дію, він розповсюджується приблизно на 2000 чоловік, але це наш обов'язок його проголосувати. Хто підпадає під цей законопроект? Нагадаю, ті трагічні події початку 2014 року, весни і початку літа, коли почалась широкомасштабна російська агресія, частини Нацгвардії, військові частини були в стадії формування, і в нас виявилось в травні, в червні, в липні приблизно 2000 осіб, які частково загинули, частково були поранені, але які не було наказу про їх зарахування в ті чи інші частини. Вони чи то проходили підготовку і зразу відправлялися на фронт. Саме тому я прошу прийняти цей законопроект. Ще раз хочу підкреслити, видатки бюджету на нього – це максимум 3,5 мільйона гривень щомісяця, а ми врегулюємо те питання, яке ми зобов'язані регулювати, а саме забезпечимо пенсійне забезпечення приблизно 2000 осіб, які постраждали на першому етапі АТО. Зараз ці законодавчі всі інші моменти передбачені, але це ми віддаємо борг тим людям, які перші стали на захист нашої держави.